У Миколаєві сталася дорожньо-транспортна пригода, травмувалися пішоходи. За останню добу на Миколаївщині виявлено 130 нових випадків COVID-19. Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Сьогодні у Миколаєві на проспекті Центральному автомобіль «Лексус» збив жінку з дитиною. Травмовані пішоходи зараз госпіталізовані. Аварія сталася близько 11-ї години. Легковик їхав з боку вулиці Соборної у напрямку вулиці Пушкінської. Поблизу вулиці Лягіна під колеса автомобіля потрапили 33-річна жінка та її 12-річний син, які перетинали дорогу через нерегульований перехід. На місці працювали дві бригади швидкої. Пішоходів госпіталізували. Дитина доставлена до нас у лікарню швидкою. Дитину оглянули всі лікарі. Поступив до нейрохірургії у травматологічне відділення. Діагностували струс мозку. Стан складний, враховуючи також і психологічну травму. Дитина перебуває під динамічним наглядом лікарів. Травмована жінка перебуває у Миколаївській лікарні швидкої медичної допомоги. Важка жінка доставлена у приймальне відділення бригадою швидкої допомоги у геморагічному і травматичному шоці з низькими показниками гемодинаміки, що обумовлено больовим синдромом та внутрішньою крововтратою. При дообстеженні виявлені переломи тазу. На сьогодні вона поки знаходитиметься і, напевно, завтра в умовах палати інтенсивної терапії реанімаційного відділення. Причини аварії з'ясовують правоохоронці. Подію кваліфіковано за ознаками попередньої частини першої статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Володимир Степанов, Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв. За минулу добу в Миколаївській області виявлено 130 нових випадків COVID-19. Всього зареєстровано 3222 хворих. За добу один летальний випадок. В місті Миколаєві, що складає 65,5%, 9 випадків в Миколаївському районі, по 5 випадків у місті Вознесенську та Кривоозерському районі, 4 випадки в Новоодеському районі, по 3 випадки у Баштанському, Вітовському, Веселинівському районах та місті Первомайську, 2 випадки у Первомайському районі та по 1 випадку у містах Южноукраїнську та Очакові, у Березнегуватському, Вознесенському, Врадіївському, Доманівському, Новобузькому та Снігурівському районах. Померла одна особа, це мешканка міста Миколаєва, 69 років, знаходилась на лікуванні у міській лікарні номер 3. Одужала за минулу добу 42 особи. Миколаївська спортсменка Людмила Кукліновська здобула золото Кубка світу з веслування на байдарках і каное. Про це повідомляє прес-служба Національного олімпійського комітету України. Змагання відбувалися в угорському Сегеді з 25 по 27 вересня. Перемогу на дистанції 500 метрів здобула байдарка четвірка у складі Марії Кічасової Скорик Анастасії Тодорової, Марії Повх та миколаївської спортсменки Людмили Кукліновської. Загалом збірна України в Кубку світу з веслування на байдарках і каное виграла 3 золоті, 2 срібні і 3 бронзові нагороди. Наступний випуск новин о 19:00. Побачимось!